Більше між нами розлук не буде. Василина та Червона рута. Золоті хіти зі сцени Мукачівського драматичного театру лунали у виконанні народного артиста України Івана Поповича. Благодійний концерт «Єднаємося» за підтримки Мукачівського аграрного ліцею імені Михайла Данканича та громадської організації «Волонтери Закарпаття» зібрав поціновувачів творчості народного артиста та мукачівців, що прагнули долучитися до доброї справи. Народний артист, який є гордістю нашого краю, я думаю, що він багато зробив для краю, для нашої держави, щоб ім'я нашої України було відомо не тільки в Європі, а на всій планеті. В цьому році виповнюється 70 років з дня заснування нашого ліцею, то ми вирішили приурочити разом і також надати посильну допомогу Збройним силам України. Дуже раді, що ми приймаємо участь у цьому благодійному концерті. Наша, у нас, як завжди, наша кава. Як ми таку маємо зараз, говоримо, ваш донат, а наша кава. І гарний концерт, і мелодійний голос Івана Поповича. Мукачівці зізнаються, не могли пропустити таку культурну подію. Адже кожен українець знає легендарні пісні відомого артиста. Та кажуть, коли мистецтво поєднується з благодійністю, не могли не підтримати. Це величина наша, наш земляк. Пишаємося ним. Улюблені всі пісні. Закарпаття моє. Будете співати сьогодні? Будемо. І до сонця близько. На даний момент до сонця близько. Бо ми любимо гори, ми часто мандруємо. І дуже гарна композиція. От на Синовирському озері мені сподобалося, на озері, де вони співають. От, ми покорили, можна сказати, всі вершини, всі двохтисячники. І завжди з піснею. Навіть баян несли на вершину 1400 метрів. З творчістю Івана Поповича я знайома насправді давно, тому що, як відомо, всі люди в Закарпатті знають Івана Поповича і слухають його. Не виключено, це моя бабуся та моя мама, тому я виросла на його піснях. І тому зараз залучаємо молоде покоління, своє покоління до його творчості. Поруч із відомим артистом виступали і нові таланти з рідної землі. Культура та благодійність завжди переплітаються, каже Іван Попович. Тому з початку війни своєю творчістю разом з українцями підтримує наших воїнів. Тільки ми це і робимо, ми ці у Львові на двох концертах. Зараз у мене знову буде концерт у Львові, в Ужгороді. Проводили аукціони, ми багато зібрали грошей, хлопцям купляли одяг, харчування, переправляли все. Зараз митці дуже багато, і мої колеги їздять і по світу, і по Україні, дуже багато працюють. І це, ви задали запитання, чи потрібно. Це не потрібно, а дуже потрібно. Наприкінці творчого вечора публіка та організатори подякували артисту аплодисментами. А від колективу Мукачівського аграрного ліцею імені Михайла Данканича Івану Поповичу подарували картину авторства мукачівського художника, а також золоту зірку. Вам присвоєно звання Героя Козацтва. Рішенням Верховної Козацької Ради і моїм підписом. Оце є документ. Загалом на благодійному концерті «Єднаємося» вдалося зібрати 20 тисяч гривень.